І тоді поїхали Теорема. Теорема 48. Теорема 48. Теорема 48. Значить, нехай L та P, точніше L та V, два скінченовимірних векторних простори. Два скінченовимірних векторних простори. Тобто розмірність L на кулом P менше за нескінченність, і розмірність V на кулом P також менше за нескінченність. Аж нехай L та V, два скінченовимірних векторних простори над одним і тим же полем. Тоді векторний простір L над кулом P буде ізоморфний векторному простору V над кулом P, тоді і лише тоді, коли їхні розмірності будуть рівні. Значить, два векторні простори над одним і тим же, два скінченовимірних векторні простори над одним і тим же полем будуть ізоморфними, тоді і лише тоді, коли вони мають однакову розмірність над цим полем. Доведення. І знову ж таки, необхідність і достатність. Необхідність. Ну, необхідність тут майже очевидна, да? Значить, нехай А – це базис векторного простору L. Нехай А – це базис векторного простору L, а фі, відображає L у V. Да? А фі – це відображення, яке відображає L у V. Необхідність. Нехай А – базис векторного простору L, а фі – відображення, яке відображає L у V. Тоді розмірність векторного простору L над полем P ми доводили теорему, дорівнюючому кількості векторів довільному базису. Да? Значить, зокрема, це дорівнює кількості векторів в системі А. Але кількість векторів в системі А, ми тут дивились, де, ось. Цілком очевидно, це кількість векторів в системі фі від А, правильно? Це кількість векторів в системі фі від А. Але за властивістю 5, якщо А – базис, то і фі від А буде чим? Базисом. Значить, кількість векторів в цьому базисі – це буде що таке? Розмірність векторного простору В. Ну, от що і треба було довести. Необхідність доведення. Достатність. Значить, достатність у нас, якщо розмірності однакові, то і векторні простори будуть ізоморфними. Ну, нехай А – це буде базис векторного простору L, а B – це базис векторного простору В. Причому кількість векторів в А дорівнює кількості векторів в В. Це випливає з того, що вони однакові розмірності. Да? Аж нехай А – це базис векторного простору L, а B – це базис векторного простору В. І кількість векторів у них однакова.
Що ми маємо зробити, щоб показати, що ці вектори непростори є замовчені? Ми маємо задати відображення фі. Да? Пред'явити відображення фі, таке, яке було в об'єкті, зберігало операції додавання і множення. Ну, вочевидь, таким відображенням буде ось що. Значить, якщо вектор x, я беру довільний вектор x з простору L, і x має координатний стовпчик x в адресі А, правильно? Так у нас же було? Так, правильно. Там відновка, там на стовпчик. То тоді задамо відображення фі від x таким чином. Це буде дорівнювати b на x від a. Тоді фі від x задамо як b на x від a. Тобто дивіться, що це означає, що якщо ви берете два базиси а і б, а в першому просторі, б в другому, то ви задаєте відображення яким чином? Якщо вектор x мав якісь координати в першому просторі, то він має такі ж самі координати і в другому просторі. Вочевидь, це буде бієкція, вочевидь, вона буде зберігати операції додавання і множення на скаляр. Отже, ну, знову ж таки, це в якості легкої вправи залишається вам додому. Так, тепер, де я можу тут витерти, щоб записати ще важливі речення, ще важливі твердження. Так, ну давайте так, п'ято у нас десь ми всі запам'ятали, що базис при переході в базис, я витираю. Наслідок з усього цього наслідок. Аж нехай L векторний простір над полем P, розмірність якого над полем P дорівнює L. Нехай L векторний простір над полем P розмірності L. Тоді векторний простір L розмірності L над полем P ізоморфний арифметичному векторному простору розмірності N над полем P. Тоді векторний простір L розмірності N над полем P ізоморфний, або просто векторний простір L розмірності N над полем P ізоморфний n-вимірному арифметичному векторному простору. Ізоморфному n-вимірному арифметичному векторному простору. Ну, доведення тут очевидне, да? Ми доводили минулий раз, що розмірність арифметичного векторного простору дорівнює оцьому N, правильно? І за теоремою 48 вони обидва скінченно вимірні, і тому їхні розмірності однакові, значить вони є ізоморфними. Так, ще звертаю вашу увагу, це умова важлива, ось тут теоремі 48, що оці підпростори мають бути обов'язково скінченно вимірні. Якщо вони не скінченно вимірні, то вони можуть все ж таки бути не ізоморфними. Там може бути не ізоморфний. А для скінченновимірних ізоморфний. Так, і тепер дивіться, що у вас виходить з наслідком. Оцей наслідок, це він носить от дуже глибоке і фундаментальне значення. Чому? Тому що у вас насправді відбулася мрія, здійснилася мрія, про яку я вам говорив, коли ми говорили про ізоморфізм алгебраїчних структур. Що ми там казали? Пам'ятаєте? Що мета будь-якої науки описати, не мається на увазі алгебраїчної науки, да? Описати всі об'єкти цієї науки з точністю до ізоморфізму. Описати всі об'єкти цієї науки з точністю до ізоморфізму. Так от тут у нас наша мрія втілилася в життя. Чому?
Тому що про що говорить це наслідок? Що ніяких інших векторних просторів, окрім арифметичного векторного простору, в Всесвіті не існує. Тобто всі ваші векторні простори, по суті, це різні інтерпретації арифметичного векторного простору. Тобто на кожний векторний простір ми можемо дивитися як на набір n-ок, ну, координатних рядків або координатних стовпчиків. Зрозуміло? Оце фундаментальне те, що ми маємо звідси засвоїти. Тобто нічого іншого в світі не існує. І тому всі у нас векторні простори над одним і тим же полем однакової розмірності, вони будуть ізоморфними. От, от. Тепер далі, що ще тут слід зауважити? Що ще тут слід зауважити? Дивіться, коли ми доводили тут ізоморфізм, коли ми задавали ізоморфізм, то дивіться, від чого у вас залежить ізоморфізм? У вас ізоморфізм залежить фактично від вибору двох базисів А і Б. Да? Якщо ви вибираєте базис А, базис Б, то що тоді? Якщо ви обрали два базиси, базис А і базис Б, то у вас фактично заданий ізоморфізм. Да? Ви координати. Вектор х має координати в одному базисі, то він буде мати такі ж самі координати і в іншому базисі. Так? А по суті, що це означає? Що якщо ми зафіксували, наприклад, один з базисів, наприклад, базис А, то перебираючи усі можливі базиси Б, ми можемо отримати усі можливі ізоморфізми. Так? Або навпаки, якщо ми зафіксуємо базис Б, і будемо перебирати всі можливі базиси А, то ми знову ж таки переберемо всі можливі ізоморфізми. Так, так. І наступна теорема, значить вона у нас також є, ну можна вважати як наслідок з усього цього, але вона у нас іде окремою теоремою. Вона йде окремою теоремою. І вона дуже важлива. Значить, я ось тут її напишу. Теорема 49. Теорема 49. Будь ласка. Теорема 49. Значить, нехай L n-вимірний векторний простір над полем P. Значить, і A, що складається з A1 і так далі, AS, деяка система векторів просторі F. І A, деяка система векторів просторі F. Тоді мають місце такі, ну, по факту, три твердження. Перше. Система векторів А буде лінійно незалежною. Або те ж саме вона буде або лінійно залежною. Це значення немає. Ну, мається на увазі, або лінійно незалежною, або лінійно залежною. Так? Відповідно, лінійно залежною. Тоді і лише тоді. Тоді і лише тоді, коли для будь-якого базису B векторного простору A, коли для будь-якого базису B векторного простору A, система векторів C, що складається з координатних стовпчиків системи векторів А в базисі B, і ця система векторів, вона буде якою? Звідки вона буде? Вона буде з арифметичного векторного простору P в степені n. Правильно? Також буде лінійно незалежною або лінійно залежною.
Друге твердження. Ранг системи векторів А дорівнює рангу системи векторів С. І третє твердження. Система векторів А є базисом векторного посуву L тоді і лише тоді, коли система векторів С є базисом Все, я зрозумів. Трошки не так зараз. Базисом, давайте так. Деяка підсистема А' є базисом системи векторів А. Тоді лише тоді, коли підсистема С' є базисом системи векторів С. Ось так. Все ж таки, ось таким чином. Про що говорить оця теорема? Ця теорема говорить про ось такий фундаментальний факт, який ми будемо надалі використовувати. Дивіться, в силу наслідку, у нас що ми сказали? Що у нас немає ніяких інших просторів, ніж арифметичний векторний простір. Так? І оце що означає? Що ви будь-яку систему векторів, яка б вона не була, ви можете замінити системою векторів координатних стовпчиків. Так? Систему векторів координатних стовпчиків в арифметичному векторному просторі. Тобто замість розгляду якихось векторів ми можемо розглядати координатні стовпчики цих векторів в якомусь базисі. Якщо система векторів А лінійно незалежна, то і система векторів координатних стовпчиків буде лінійно незалежна. Якщо вона лінійно залежна, то і ця буде лінійно залежна. Якщо ми шукаємо А' базис системи векторів А, то відповідно система С' це що таке буде за система? Це буде система координатних стовпчиків системи векторів А'. Да? Вона також буде базисом у відповідній системі. Тобто про що говорить ця теорема? Ця теорема говорить, що ми можемо завжди від вектора перейти до координатних стовпчиків, причому в будь-якому базисі. Оце дуже-дуже важлива теорема і дуже-дуже важлива для розуміння того, що ми будемо робити наступний раз, коли будемо розглядати ранг матриці. Так, це саме вектори С, це вектори з арифметичного векторного простору, і вони беруться яким чином? Це координатні стовпчики оцих векторів А1, АС в базисі Б. Так само і ось тут А' і С'. Оці вони також побудовані таким чином, що система векторів С' – це система координатних стовпчиків векторів А' в базисі Б. Зрозумілося? Тобто це така надзвичайно важлива теорема. Так, що ми маємо? Так, хорошо, ставте на паузу.